25 числа, народилась поетеса громдіячка Лариса Петрівна Косач-Квітка, чи як її всі знають, Леся Українка. Змалку Леся цікавилась мистецтвом. Мала хист до музики, грала на фортепіано, але хвороба прикувала її до ліжка, тож відомою піаністкою Леся так і не стала. Навчилася читати Лесенька в 4 роки, а вже в 5 почала писати драмтвори. Самостійно вивчила аж 11 мов, тож спокійно перекладала Байрона, Гейне, Шекспіра, Гомера і Львова. Леся Українка була під негласним наглядом поліції, тож друкувалася за кордоном у Берліні, Празі, Дрездені, Відні. За словами Івана Яковича Франка, день дітей ніжна Леся була єдиним мужчиною у нашому письменстві. Хоча сама поетеса не вважала собі гідною нігтя Франка, то оточення вважало її надзвичайно сильно довучити. Заміж Леся вийшла вже після 30. Свого чоловіка Клемента Квітку вона поважала, а не любила. За словами Лесиної сестри Бісидори, останні роки життя її очі стали надзвичайно вагітною болю. Усі дивувалися, адже вони були наче неземними. На жаль, фото того часу є повновіло. Смерть наздогнала поетесу у снах. На Байроновому кладовищі споживає досі. Але творчість їй до віку у наших серцях. Надія, контрастом сперед, до вісова пісня. Пізь роки